Наразі в Україні проживають 4,8 мільйонів дітей віком до 15 років. Значна кількість із них потребує підтримки через події, що пов'язані з війною. Перебування в укриттях, повітряні тривоги, ракетні обстріли, вимушений переїзд із власної домівки та постійна невизначеність – це можливі причини стресу в дитини. Тривалий стан стресу може призвести до серйозних проблем із психічним та фізичним здоров'ям. Проблеми зі сном, тривожність, пригніченість, загострення хвороб – це лише частина можливих наслідків. Окрім професійної психологічної допомоги, покращити емоційний стан дитини можна за допомогою базової психосоціальної підтримки. Щоб потурбуватися про наших дітей, Український Червоний Хрест регулярно проводить відповідні заходи. Майже на всій території України діє понад 60 просторів та 7 центрів психосоціальної підтримки Українського Червоного Хреста. Центри працюють у будні, тож звернутися по допомогу може кожен, хто цього потребує, навіть поза межами запланованих активностей. Волонтери проводять заняття з елементами творчості, активні ігри та сімейні заходи, до яких може долучитися уся родина. Згідно з проведеного нами опитування, серед населення України більшість батьків і самі діти, які відвідали заходи з психосоціальної підтримки, відмітили позитивні зміни. А саме, покращення добробуту та відчуття безпеки, здатність справлятися з труднощами та управляти стресом. Повернулося почуття надії. Кожна дитина заслуговує на безпеку та можливість жити повноцінним життям. Особливо зараз, у період постійних випробувань та важких подій. Ми поруч, щоб підтримати тих, хто цього потребує. У Всесвітній день дитини нагадуємо, що важливо дбати про добробут та щастя дітей. Адже діти – це майбутнє суспільства, майбутнє нації. Психічне здоров'я має значення.